Вітаю, новини п'ятниці у Вістях ТТБ. Коротко про головне. Україна може стати житницею Європи. Незважаючи на складні погодні умови під час посівної, вітчизняний агропромисловий комплекс очікує урожай у 46 мільйонів тонн зернових. Моніторинг виборчої кампанії в Україні. Адміністративний ресурс як форма незаконної участі та впливу посадових осіб на виборчий процес – найпоширеніше порушення. Не вдаватися до фальсифікацій закликає тимчасова контрольна комісія обласної ради з питань дотримання виборчого законодавства. Переходимо на зимовий час. 28 жовтня потрібно перевести стрілки годинників на годину назад. І знову президент з робочою поїздкою в регіоні. Цього разу на Харківщині Віктор Янукович взяв участь у запуску буріння першої пошукової свердловини. Цей момент фахівці вже охрестили історичним. Поцікавився роботою «Турбоатому», одного з провідних турбобудівних підприємств у світі, та привітав маленьких харків'ян з оновленим басейном. Докладніше у матеріалі. Найновіші технології відтепер використовуються під час видобування газу на Харківщині. Президент взяв участь у запуску буріння першої пошукової свердловини «Біляльська-400», що у селі Веселому Первомайського району. Цей проект передбачає пошук, розвідування та видобування вуглеводнів. Співпраця державного підприємства «Укргазвидобування» з американською компанією Shell відкриває для України нові можливості та є кроком до енергетичної незалежності. Для нас дуже важливо, щоб мы из года в год увеличивали нашу энергонезависимость, и чтобы мы использовали те ресурсы природные, которые есть в Украине. Поэтому это яркий пример сотрудничества Украины с нашими партнерами, известной компанией в мире, компанией Shell. Кроме этого, еще и получение новых рабочих мест. Уже сейчас эта компания создала на Украине 2000 рабочих мест. Президент вкотре наголосив, в Україні створені сприятливі умови для роботи бізнесу та залучення іноземних інвестицій. Доказом цього є низка вже реалізованих проєктів, куди вклали кошти великі іноземні компанії. Условия, которые созданы в последнее время в Украине для ведения бизнеса и вложения инвестиций, являются очень, я бы сказал, мотивированными для инвесторов, и возможность открытия бизнеса в течение короткого периода времени и начало работ, оформление всех документов для таких масштабных проектов. Побував президент і на харківському заводі «Турбоатом». Там він побачив процес виробництва парових турбін для атомних електростанцій, якими оснащені майже всі АЕС, країнах СНД та електростанції Західної Європи. Віктор Янукович ознайомився з технічним переоснащенням підприємства та поспілкувався з трудовим колективом. На сьогодні «Турбоатом» – одне з провідних турбобудівних підприємств світу. Його включено до переліку об'єктів, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки України. Спілкуючись з журналістами, не оминув глава держави і газових стосунків України з Росією. Президент запевнив, при закупівлі газу пріоритет буде лише один – вигідно це Україні чи ні. Віктор Янукович переконаний, у питанні ціни на блакитне пальне треба шукати компромісу. Компроміс – це тоді, коли дві сторони в чому-то уступають друг другу. Ми готові, щоб це було, як кажуть, в равных долях. И мы обсуждаем эти вопросы. Если бы это был простой вопрос, мы бы его давно решили. Он очень непростой, но я уверен в том, что другого пути нет. Нам очень невыгодно, очень дорого покупать газ сегодня в России.
Порадували Віктора Януковича і харківські дітлахи. Президент взяв участь у церемонії відкриття басейну Палацу дитячої та юнацької творчості. В оновленому басейні вихованці Палацу творчості та збірної України з синхронного плавання виступили на воді. І вони не залишились без нагороди. Віктор Янукович вручив юним талантам сертифікат на спеціальне обладнання для басейну. Україна може стати житницею Європи, не зважаючи на складні погодні умови. Під час посівної вітчизняний агропромисловий комплекс очікує урожай у 46 мільйонів тонн зернових. Це третій показник в історії незалежної України. Ефективність сільського господарства України зростає, а причиною росту урожайності експерти ринку називають збільшення використання мінеральних добрив при посіві, яке фахівці прогнозують і в найближчі роки. За оцінками фахівців, поточний рік став одним з найбільш тяжких для українських аграріїв. Спочатку зима була холодна і затяжна, а потім відразу настало спекотне літо. Експерти запевняють, врятували урожай добрива, які аграрії використовували при посіві. Негатив попередніх умов можна компенсувати, і, зокрема, за рахунок більш адекватного застосування технологій. Збільшення використання мінеральних добрив, вона призвела до збільшення врожайності. Якщо раніше, наприклад, для кукурудзи вважалася нормальна врожайність 35-40 центнерів з гектара, то в минулому році ми отримали врожайність кукурудзи 65 центнерів з гектара. Інша справа, що ця врожайність вона суттєво нижча, ніж у наших конкурентів. За прогнозами найбільшого в Україні виробника сільгоспдобрив компанії Дмитра Фірташа «Остхем», в найближчі 5 років обсяг споживання мінеральних добрив внутрішнім ринком зросте іще в 2 рази. Це дозволить у перспективі збільшити зерновий урожай на 60-75% і впритул наблизитись до рівня урожайності європейських країн. Ми впевнені, що український ринок виросте в 2, ну, може, в 1,7 рази, да? Тобто, чому? Тому що потрібно здесь. Це не тому, що он новый. Это он был в советские времена такой. Просто по нашей бедности мы не вносили, скажем, достаточно химии и азотной части в землю. У зв'язку із очікуваним збільшенням попиту на добрива, Дмитро Фірташ у наступному році планує вкласти в підприємство азотної хімії понад 1 мільярд гривень. Аграрні експерти згодні з прогнозами хіміків і також підтверджують збільшення попиту на добрива з боку українського АПК. Але для того, щоб зберегти цю тенденцію, важливо забезпечити фінансову незалежність аграріїв. І тут, стверджують фахівці, важливо, щоб втрутилася держава, а точніше, щоб чиновники не заважали аграріям. На жаль, якщо говорити про позицію сільгоспвиробників, то більше питання стоїть про те, що держава не повинна робити. Тому що, на жаль, зараз дуже багато ініціатив, які покликані погіршити умови роботи для аграріїв. Зокрема, це такі перманентні ініціативи щодо скасування податкових пільг, щодо запровадження додаткових зборів від сільгоспвиробників, щодо підвищення нормативної грошової оцінки земель, що негативно позначається на економіці аграрного виробництва. Радянська Україна майже втричі більше використовувала добрив при посівах, ніж незалежна, і була житницею СРСР. І ще в 80-х при посівах вносили 190 кілограмів на 1 гектар орних земель. А зараз в середньому на 1 гектар припадає близько 70 кілограмів добрив. Аналітики стверджують, для ведення ефективного сучасного сільського господарства потрібно ще мінімум в 2 рази збільшити споживання добрив. Київ поповниться ще однією станцією метро – іподром. 9 місяців метробудівці працювали в цілодобовому режимі, без вихідних. В останньому вагоні метро відкривати нову станцію приїхав прем'єр Микола Азаров. Глава уряду результатом задоволений та закликає метробудівців готуватися до нової роботи. Адже плани в Кабміні далекоглядні. Житловий масив Троєщина також чекає на свою гілку метро. Азаров обіцяє, вона з'явиться вже за 5 років. Станція «Іподром» прийняла перших пасажирів. Метробудівцям доводилось працювати на поверхні та у складних умовах через високий рівень ґрунтових вод. Нині ж граніт на підлозі, на стінах мармур – все вітчизняного виробництва. Нова станція має 2 ліфти, що пов'язують галерею над першою колією і платформу. На саму ж платформу можна потрапити через вестибюлі. Щоправда, доки не збільшився пасажиропотік, працює лише один з них. Деньги на счет метростроя зашли, поэтому всем строителям зарплата пойдет сегодня и завтра. Утім, будівельники кажуть, їх хоч і багато, проте самотужки вони б не впорались. При робочій поїздці в Голосіївський район прем'єр-міністра он вник в эти проблемы, рассмотрел ход строительства, было принято решение строить. Он услышал голос метростроителей.
что мы можем к концу года вести 3 станции. И благодаря этому открыта эта станция. Своєю чергою Микола Азаров пообіцяв робітникам не зупинятися на іподромі. Каже, Куренівсько-Червоноармійську лінію метро у найближчому майбутньому продовжать. Повністю закінчена гілка буде завдовжки 22 кілометри, в інший її кінець можна буде проїхати за 40 хвилин, а дістатися центру міста лише за 20. Мені дуже приємно бачити, що в такий короткий срок метростроївці зробили таку, на мій взгляд, дуже красиву станцію, сучасну. Ну, за 2 года это вообще уже 5-я станция, да? Так. 5-я станция. Таких темпов строительства метро даже в советское время не было. На станцию метро ВДНХ, вот сейчас ипподром, а дальше оно пойдет на Теремки. И вот сейчас Киев обращается в правительство и говорит, а хорошо бы еще ветку метро повернуть направо, в сторону района, микрорайона Теремки-2 и Теремки-3. Там буде жити 45 тисяч людей. Чиновники тим часом розглядають проекти розширення Голосіївського проспекту столиці. Це дозволить розвантажити транспортні потоки, а тому дістати столичного району Теремки, доки там немає метро, буде значно легше. А вже за 4-5 років на житловому масиві Троєщина має з'явитися 12 станцій підземки. Завершив вот это направление, перейти на таку перспективну, серйозну роботу, ми повинні Троєщину зв'язати з центром міста метро. Також прем'єр оглянув нові вагони вітчизняного виробництва. Вони, за його словами, вміщують на 20% більше пасажирів, ніж ті, що існують нині, та заощаджують близько 30% енергії. На Тернопільщині працюють міжнародні спостерігачі з Венгрії. Двоє осіб – Фар Джозеф та Ердос Андре Георгіс – у ці хвилини відвідують виборчі дільниці у Зборівському районі. Ці спостерігачі представляють Міжнародний експертний центр виборчих систем, перебуватимуть на Тернопільщині до понеділка. Не вдаватися до фальсифікацій під час виборчого процесу та у разі фіксації таких випадків повідомляти відповідальні служби через гарячі телефонні лінії. До цих дій закликає тимчасова контрольна комісія обласної ради з питань дотримання виборчого законодавства, протидії адміністративного тиску та фальсифікації. Детальніше у сюжеті. Для громадян, які хочуть надати інформацію про порушення під час виборів і отримати консультацію, 28 жовтня з 8 до 22 години в обласній раді працюватиме робоча група з питань дотримання законодавства в Україні про вибори в день голосування. Скарги прийматимуть за телефоном 52 20 56. Також працюватиме гаряча телефонна лінія за номером 25 95 61. Також ми ще посилили рішення Тернопільської обласної ради, надіслали такий лист головам районних рад про те, щоб вони до 26 жовтня подали нам також контактні телефони своїх відповідальних представників по районним радам. Таким чином у нас зараз є зібрана база, і ми можемо нормально в день виборів реагувати, створені так звані гарячі лінії, через які ми можемо максимально фіксувати будь-які скарги. Ми звернулися щодо співпраці до всіх без винятку органів державної влади. Тут був представник державної адміністрації. Ми звернулися одночасно до начальника управління Служби безпеки Вінницького, прокурора Тернопільської області Мовчана, начальника управління МВС Тернопільської області САКа, а також голови Тернопільської обласної державної адміністрації з тим, що вони також активно включилися в процес допомоги представникам міжнародних організацій, наших організацій українських. Ми бачимо, що з одної сторони много усилий є для того, щоб забезпечити прозрачний і чесний процес. З другої сторони, много опасень, що це може не случитися. У рамках роботи коаліції «За прозорі вибори» діятимуть 6 виїзних моніторингових груп, які фіксуватимуть порушення і надаватимуть громадянам консультації. Учасники засідання наголошують, відеоспостереження у кабінках для голосування не ведеться, тому громадяни можуть сміливо зробити правильний вибір. Вчора Центральна виборча комісія прийняла постанову про те, що в приміщенні, де має відбуватися голосування, біля відеокамер, великими буквами має бути написано: відеоспостереження не ведеться в кабінках для голосування.
Члени засідання звертають увагу громадян на те, що фальсифікація під час виборів карається законом. А ще закликають не бути байдужими, якщо зауважили порушення зі сторони інших осіб. Я ще раз повторюю ті телефони, за якими ви можете зателефонувати і повідомити про ті чи інші факти. 25 95 61 42 01 72. Та центральна багатоканальна лінія Комітету виборців України 044-425-21-66. Також є сайт electioninfo.org.ua, на якому також можна задати питання, і там інтерактивно, досить швидко нададуть відповідь спеціалісти Комітету виборців України. 28 жовтня тернопільська телерадіокомпанія висвітлюватиме виборчий процес у краї. Інформаційну програму «Вісті ТТБ» дивіться у прямому ефірі об 11, 13, 16, 19 годині і 22.00. Отож, 28 жовтня парламентські вибори. Вперше за останні 10 років вони проходять за змішаною системою. Половину депутатів беруть, як раніше, за партійними списками, а половину – за мажоритарними округами. На Тернопільщині утворено 5 одномандатних виборчих округів, де мають право голосу 853 тисячі виборців. Свої права на волевиявлення наші краяни реалізують на 5 виборчих округах. 163-й виборчий округ охоплює виборців Тернополя. На 164-му голосуватимуть жителі Збаразького, Лановецького, Підволочиського, Шумського та більша частина Кременецького району, в тому числі місто Кременець. 165-й виборчий округ з центром у Зборові. До нього входять Бережанський, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський райони. 4 дільниці міста Тернополя і південна частина Кременецького району. Виборчий округ з центром у Тереболі – 166-й. До нього належать Бучацький, Гусятинський, Монастириський і Теребовлянський райони. Три південні райони області охоплює 167-й виборчий округ – це Борщівський, Заліщицький і Чортківський райони. В тих 5 виборчих округах у нас організовано і працюють 1181 виборча дільниця, яка діє на постійній основі, та 3 виборчі дільниці, які утворені вже окружною виборчою комісією. Тобто сьогодні в нас офіційно працює 1184 виборчі дільниці, з яких 26 – це спеціальні виборчі дільниці. Спеціальні виборчі дільниці утворені в лікувальних закладах, в установах виконання покарань. Особливістю цьогорічних парламентських виборів є запровадження відеоспостереження на виборчих дільницях у день голосування. Це допоможе забезпечити чесність і прозорість волевиявлення народу. Залишається тільки єдине – запросити всіх громадян виконати свій громадянський обов'язок, прийти на виборчі дільниці і віддати голоси за тих людей, за яких вони вважають своїм обов'язком обрати до Верховної Ради. 28 жовтня у день виборів виборчі дільниці розпочнуть свою роботу з 8 години і працюватимуть до 20-ї. Громадянська мережа «Опора» продовжує практику оприлюднення щомісячних підсумків моніторингу передвиборчої ситуації в регіонах України, зокрема і в Тернополі. Організація проаналізувала зміст агітаційної кампанії партії та кандидатів, дослідила повідомлення щодо зловживання адміністративним ресурсом та підкупу виборців, інші порушення виборчого законодавства. Про це йшлося на черговому засіданні у Тернопільському прес-клубі. Громадська мережа «Опора» підписала декларацію глобальних принципів непартійного спостереження та моніторингу виборів громадськими організаціями, яка передбачає довгострокове спостереження і аналіз усіх етапів електорального циклу, а також більш широкого політичного контексту, який впливає на характер та якість виборів. Завдяки роботі 225 довготермінових спостерігачів та 26 координаторів «Опора» зібрала та опрацювала інформацію щодо найбільш поширених порушень, до яких вдалися кандидати і політичні партії у жовтні. Негативний рейтинг, як і в попередні місяці, очолює адміністративний ресурс як форма незаконної участі та впливу посадових осіб на виборчий процес. Таких інцидентів зафіксовано найбільше у Харківській, Херсонській, Донецькій, Київській, Одеській і Луганській областях. Що цікаво, що мажоритарники розпочали із благодійних фондів. Тобто це є одна із тих тенденцій, яка була характерна фактично і для всієї України, але особливо для Тернопільської області. Я на цьому зупинюся. Це одна із специфік нашої області. Це поява чисельних благодійних фондів і праця мажоритарників через них.
З невеликим відривом друге місце займає порушення порядку проведення агітації – 146 інцидентів у 24 областях України, найбільше у Чернівецькій, Харківській областях і Києві. Спостерігачам вдалося зафіксувати 124 випадки, як відповідно до чинного законодавства мають ознаки підкупу. Найбільше таких випадків виявлено в Одеській, Херсонській і Тернопільській областях. Тернопільська область за спостереженням і оцінкою громадянської мережі «Опора» за серпень-жовтень разом із Одеською і Херсонською входить в трійку областей, де є найбільша кількість прикладів непрямого підкупу виборців. Цей закон, він є особливість цього закону, і це є дуже важливо, подобається це чи не подобається, він говорить, що надання населенню, установам, організаціям, товарів, послуг, коштів, коли згадується ім'я кандидата чи якоїсь політичної сили, це є непрямий підкуп виборців. Або наші кандидати цього не знали, або не хотіли знати, або не уявляли, як працювати в інший спосіб. Мені один із працівників одного штабу, які проводили таку зустріч із кандидатами майбутніми певної політичної сили, то він сказав їм, що з 30 липня вся ваша благодійність повинна припинитися. То він каже, що вони дуже неадекватно всі відреагували, яким чином ми можемо тоді кампанію проводити. Не менш поширеним явищем є перешкоджання діяльності партії та кандидатів. 112 зафіксованих інцидентів в 19 областях України, найбільше в Сумській та Одеській областях. На останньому місці два типи порушень – силовий ресурс як метод впливу правоохоронних органів на виборчий процес. 6 інцидентів і тиск на засоби масової інформації – 6 випадків в 6 областях України. Вибори мають, для нас це є таких три великих етапи – це цей довиборчий період, це день виборів і голосування, саме і третє – це підбиття результатів голосування. То ось цей перший етап, то ми вважаємо, що непрямий підкуп – це є найбільше чинник, який може змінювати волевиявлення громадян. Тому що масово ми маємо приклади, коли використовуються і державні програми, і міжнародні програми. У суботу, 27 жовтня, в Тернополі відбудуться ярмарки сільськогосподарської продукції. Представники аграрних та переробних підприємств районів краю запропонують тернополянам придбати городину, садовину, м'ясо, ковбасні вироби, молокопродукти, борошно, крупи, мед та іншу продукцію. Ярмарок розпочне свою роботу о 9-й годині. Торгівлю здійснюватимуть на Майдані мистецтв, перехресті вулиць Миру Дружби, вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, вулиці Леся Курбаса, майданку, майданчик Ринок Галицький. Щоб усі громадяни змогли скористатися своїм виборчим правом, у найближчі вихідні, суботу та неділю будуть працювати територіальні підрозділи Державної міграційної служби. У більшості випадків, коли місячний термін з часу подачі заяви про оформлення паспорту ще не минув, громадяни зможуть отримати паспорти до виборів або в день виборів 28 жовтня. Для забезпечення участі громадян у виборчому процесі головою Державної міграційної служби 19 жовтня підписано наказ, згідно якого територіальні підрозділи ДМС 28 жовтня будуть здійснювати прийом громадян з питань оформлення та видачі паспортів громадянина України, а також вклеювання фотографій у паспортні документи осіб, які досягли відповідного віку. Відповідний наказ також підписано в управлінні Державної міграційної служби в Тернопільській області. На Тернопільщині більше хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Лише за минулий тиждень захворіло більше 2000 людей. Випадки грипу поодинокі, ріст захворюваності медики прогнозують у листопаді. За минулий тиждень на гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині захворіло трохи більше 2000 людей. Епідемічний поріг ще не перевищила жодна область України. Далеко до нього і нам, кажуть міські санепідемстанції. Але порівняно з попереднім тижнем захворюваність зростає, зауважила лікар-епідеміолог міської санепідемстанції Світлана Маціпура.
Основним методом профілактики – це, звичайно, ще й вакцинація. В Тернополі в аптеках буде вакцина. Більшість аптек це працюють під замовлення. Є аптека, де буде вакцина, ціна близько 80 гривень. Такий ріст медики називають сезонним. Більше половини хворих – неповнолітні. Захворювання органів дихання чи не найпоширеніші серед дітей. Статистика свідчить, вони хворіють у 7,5 разів частіше, ніж дорослі. У школярів розпочались канікули. Контактуватимуть менше, а тому, припускають медики, і хворітимуть менше. Підйом захворюваності в нашій області очікують у листопаді. Випадки захворюваності на грип поодинокі. Уникати скупчення людей, тобто поменше контактів, якщо є хворих, туди не йти. Використовувати марливу маску, якщо ви самі захворіли і все ж таки передбачається, що ви будете спілкуватися з людьми. Або при догляді за хворим. Часто мити руки, тому що вірус потрапляє в нас через очі, ніс при будь-якому дотиканні, особливо при після відвідувань місць масового скупчення людей. Використовувати в їжу вітаміни, не тільки препарати, і споживати правильно, повноцінно харчуватися, вести здоровий спосіб життя. Грип небезпечний своїми ускладненнями. У дітей він може викликати ураження різних органів та систем печінки, селезінки, а в наймолодших – і центральної нервової системи. Тому, як тільки проявляються симптоми, одразу звертайтесь до лікаря. Якщо якісь симптоми турбують, зразу звертайтеся до лікаря. А так, можливо, якась народна медицина, гарячий чай там. Так. А щодо вакцинації? Я не знаю, негативно. Перше, що я завжди кожного ранку беру чайну ложечку меду. І я її не запиваю, тільки я її смокчу в ротовій порожнині, щоб вона сполучалася зі слюною. Бо слюна наша має ферменти такі, які сполучаються з медом, і вони дуже тоді корисні. Такими народними методами. Ви запобігаєте захворіти? А так стараюся, побільше вітамінів їсти, яблука, овочі. Отак зберігаюся. А щодо щеплення? Ну, я особисто не буду щепитись. І мої діти також, напевно. Ну, але я не відношуся так категорично проти щеплення і щоб щепитися. Ну, мої, наприклад, внуки, одна внучка то має щеплення всі, а друга внучка взагалі ні одного щеплення не має. Намагаємося не контактувати з хворими людьми, перш за все. Ну, напевно, пити чаї. Дає вітаміни, не знаю. За словами лікарів, запобігти розвитку захворювання або полегшити його перебіг дозволяє вакцинація. На Тернопільщині вона вже розпочалась. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі в неділю.